Інтелектуал схильний до роздумів, гордовитий одинак занурений у себе, мізантроп та скандаліст, що обсипає їдкими слівцями навіть власних друзів. Таким зображували сучасники художника Едгара Дега. З його різким темпераментом усіх мирив лише його талант. Він був одержимий своєю працею і при цьому зовсім не прагнув слави. «Я б хотів бути знаменитим, але невідомим», – одного разу зізнався він. Едгар Дега народився 19 червня 1834 року в заможній паризькій родині. Він завжди у душі буде пишатися своїм аристократичним походженням, але щоб приховати його, після 35 років відмовиться від дворянського префікса «де» і почне писати своє прізвище разом – Дега. Його батько, відомий банкір Август Дега, славився як маломан. В його домі щопонеділка збиралися співаки, музиканти та художники. Трохи пізніше у квартирі була створена і майстерня. Її попрохав обладнати Едгар, який серйозно зайнявся малюванням. Батько заохочував захоплення сина, оскільки вважав його невинним хобі. Однак, коли після року навчання на правознавчому факультеті Паризького університету 20-річний Едгар заявив, що збирається залишити юриспруденцію заради живопису, пан Дега запротестував. Однак перешкодити намірам сина не зміг. Едгар вступив до школи вишуканих мистецтв, де познайомився зі своїм улюбленим художником Енгром. Той прищепив в ньому прихильність до чітких ліній, що створюють форму. І надалі Дега завжди буде шукати єдину можливу лінію. Спочатку молодий художник писав картини на історичні сюжети в суворій академічній манері. Проте історія недовго цікавила Дега. На початку 60-х років він увійшов до кола художників, які відмовлялися від вигаданих сюжетів заради зображення дійсності. Півтора десятиліття потому їх назвали імпресіоністами. Дега формально входив до цієї групи, оскільки приймав участь у їхніх виставках та, як і вони, відстоював реалізм у живописі. Але, по суті, він не був імпресіоністом, тому що заперечував декілька основних принципів цього напрямку. Дега не захоплювала гра світотіні, але він з надзвичайною цікавістю спостерігав за примхами штучного освітлення, заради якого часто відвідував театри. Там він черпав натхнення для свого знаменитого балетного циклу. Дега став першим європейським художником, який переніс на полотно не урочисту сценічну дію, а звичайну щоденну закулісну працю артистів. Не менше за театр художника приваблювали перегони. Точніше, не самі перегони, а рухи коней, жести та пози жокеї. Дега першим з художників заявив, що рухи людини несуть у собі відбиток її професії, соціального прошарку та укладу життя. Так танцюристок видає пластична хода, актрис – завчені жести їхніх героїнь, даму зі світського товариства – гордовита постава. Дега був впевнений, що люди проявляють себе лише через імпульсивні рухи та жести, тому він ніколи не писав портретів, для яких необхідним є спеціальне позування. Про Дега казали, що він був не з тих, хто зав'язує довгі стосунки. У нього майже не було друзів. Свої душевні переживання він зрідка довіряв рідній тітці. А думками про мистецтво ділився з Едуардом Мане. Цих двох, зовсім не схожих один на одного людей, на протязі багатьох років пов'язувала своєрідна дружба-суперництво. Кожен з них захоплювався картинами іншого і при цьому відкрито змагався за першість у сучасному живописі. Дега ніколи не був одруженим. Немає достовірних фактів і про його романи. У 1874 році родині Дега стало загрожувати розорення. Щоб врятувати братів від банкрутства, Едгар відмовився від своєї частки спадщини та продав багату колекцію картин. В 40 років він вирішив заробляти на хліб живописом. Але його правдиві полотна не мали попиту. У 1912 році справи майже 80-річного художника були настільки поганими, що його виселили з квартири, де він прожив багато років. Він оселився в дешевих кімнатах, до яких так і не зміг звикнути. Дега блукав темними вулицями, кожного разу вертаючись до свого колишнього будинку, на який він дивився із тугою. На той час художник вже ледве відрізняв обриси предметів. Помер Едгар Дега 27 вересня 1917 року, коли йому було 83. Люблячий свою працю, як ніщо інше в світі, він сказав: «Живопис – не тяжка справа, якщо нічого в цьому не розумієш. Але якщо розумієш, тоді цього не скажеш».